сьогодні, як ніколи, важливо кожному бути ефективним там, де він є, виконувати ту роботу, яку він вміє виконувати найкраще. Перше і надважливе завдання для бізнесу – платити податки. Ми завжди сумлінно ставились до цього обов'язку. В непростий для країни час підприємство намагається працювати так, як і завжди. Звичайно, є труднощі, з якими стикається весь бізнес в Україні. Це підвищення ціни на паливо, це брак кваліфікованих кадрів у зв'язку з мобілізацією, це підвищення ціни на мінеральні добрива та на препарати захисту рослин. Водночас низькі ціни на зернові культури змушують агровиробників або продавати продукцію за безцінь, або забивати склади і чекати на підвищення цін на міжнародному ринку. Ми працюємо заради перемоги, оскільки вирощування зернових та овочевих культур, зеленого горошку, цукрові кукурудзи, квасолі і їх переробка на консерви безпосередньо впливає на рівень забезпечення населення та армії продуктами харчування. Тримаємо так званий продовольчий фронт. Серед наших працівників є і воїни ЗСУ, котрі ще від початку повномасштабного вторгнення відправились на захист нашої країни. Щедра Нива намагається ефективно працювати та допомагати нашим захисникам. Підприємством було закуплено та передано на потреби ЗСУ декілька вантажних автомобілів, десятки буржуйок і близько тисячі пластин для бронежилетів. Постійно забезпечуємо Збройні Сили нашою продукцією та стараємося волонтерити. Впевнений, що на сьогоднішній день більшість підприємців ставить собі одне завдання – вижити. Проте кожна криза породжує нові можливості. Ми відвертаємося від усього, що пов'язане з окупантом, і, як і більшість аграріїв, орієнтуємося на західні ринки. Водночас зараз важливо, щоб кожен українець побачив потенціал в собі, в своїй країні, в своєму виробнику. Тому стараємось стати більш впізнаваними під власною торговою маркою «Щедра Нива». Найбільша цінність для нас – це люди. І важливо, щоб це гасло не було лише формальністю. Важливо, щоб люди відчували себе потрібними, щоб відчували підтримку від нас, що їх не кинуть при першій нагоді. Тому для того, щоб дати це відчуття турботи людям в період кризи та війни, ми вже підняли всім працівникам заробітну плату на 10%. Надалі агрохолдинг «Щедра Нива» хоче працювати задля покращення економіки країни, розширювати своє виробництво, співпрацювати з іноземними контрагентами та розвивати брендинг власної торгової марки. Торгова марка «Щедра Нива» постачає на українські та іноземні ринки продукцію лише найкращої якості. Сировина для їх виготовлення вирощена на власних полях. Від поля до банки продукція потрапляє всього лише за 180 хвилин. На виробництві здійснюється постійний контроль якості продукції завдяки власній новітній лабораторії. Сьогодні на підприємстві в сезон працює близько 300 людей. Компанія «Щедра Нива» впродовж 24 років вирощує та виготовляє найсмачніші консервовані кукурузу, горох та квасолі. Ми відкриті до співпраці з різними торговими мережами та торговими марками. Заохочуємо підтримати власного українського виробника. Все буде Україна!